Далі. Ось викликають Світлану Хоркіну на стрибок. Дуже так емоційно Світлана щось пояснює тренеру, який встановлює місток. І зараз буде стрибок. Перша спроба олімпійської чемпіонки Атланти, олімпійської чемпіонки Сіднея Світлани Хоркіної. Марія Ларо за вільні права отримала 9625 тисячних бала. Наставники російської команди на чолі її Леверкаєв. Хвилюється сама спортсменка, природно. Хвилюються тренери. І перший стрибок. Ох, яка мистецька. Посмотрите, який це підступний від програми без стрибок. Вічі на обличчі. Гімнастки, її можна зрозуміти. Ще пак. Один з лідерів світової жіночої гімнастики. Світлана дуже хотіла і в багатоборстві здобути одну з нагород. Та не будемо забігати наперед. Можливо, ця невдача її буде останньою. Дуже талановита спортсменка. Але від невдач ніхто не застрахований. Ні досвідчені, ні зовсім юні гімнастки. Ось побачимо, чи вдасться Світлані реабілітувати себе в другому стрибку. Ще 9,25 тисяч. Це, звичайно, замало претенденцій на одну з нагород. Але є ще другий стрибок. І попереду будуть ще два види програми. Цього разу все гаразд. Часто режисери трансляції показують крупним планом обличчя лідерів світової спортивної гімнастики. Юні Янь на ваших екранах. Так, дуже-дуже хвилюються гімнастки. Їх можна зрозуміти. Майже безпомилково відпрацювали спортсменки Китаю, Росії в командному турнірі. Ось оплески залу на адресу нашої Вікторії Карпенко, яка добре впоралась із справою на брусах. Ви, на жаль, не побачили. Увага режисерів зведена на виступ китаянки, природно до завершення вправи. Ось трохи похиталася китаянка. Зібралася перед заключною фазою. Ось
Чи десь нашим спортсменкам? От Світлана Хоркіна, 9.343. Це два стрибки, другий був більш вдалим, набагато, вірніше, вдалішим, ніж перший, коли явно він не вдався Світлані Хоркіні. Зрештою з'явився результат Вікторії Карпенко. Після двох вправ вона відстає від росіянки Занолодчикової. Але ще попереду багато учасниць. Відмінно відпрацювала наша Вікторія на брусах.